Такий гарний. Такий о. Всім привіт. Сьогодні я вийшов на риболовлю знову. На таке озерце. Багато хто питали, писали, що там з тим озером. Де запускали корпа. То я сьогодні сюди прийшов. Хочу попробувати вранці трошки половити. Такий туман, зараз вода парує, вода тепла. Температура мінус один. Холодно. Але все ж попробую щось зловити, думаю, можливо вдасться. Не влазить ці. Так, поки що закидаю отаку утку спінінга. Поки я складу утки, там мені треба ще гачки перев'язати деякі. Ліску поміняти. То я закину на цей спінінг, поки хай поклює. Так, глибину зроблю таку з метр. Метр 20. Буде клювати чи не буде? Так, зробив я вудку. Перев'язавшись, поки що нічого не клює. Чіпляю черв'ячка на цю утку і буду закидати. Можливо, що холодний ранок трохи. Тому не хоче клювати. Не знаю, в чому справа. Насадка черв'як. Звичайний дощовий черв'як. Я думаю, на карася повинен бути нормальний. Якщо той карась тут є. Щось не хоче покльовувати поки що. Ніхто. О, такий бутерброд грубий получився. Спробуємо зараз. Там покльовує, покльовує на ту утку трішки, покльовує. Але не хоче засікатися нормально. Зараз я закину цю. Попробуємо на цю. Що він покаже? То припідніме поплавок чуть-чуть і назад опускає. Хто там довбе? Так, щось риба не покльовує, вже і сонце піднялося. І нема покльовок, трошки кину прикормки. Вже якраз де. Щось спрацює. Опа. Поплавок на дно аж пішов. Чомусь.
А, так клюєш? Чи що це було? Тож там дзюба є на дні, маленький. Нічого більшого немає. Піймав я свою першу рибу вже сьогодні. А дивіться, яка плотва. А така невеличка плотва. Поки що то вся риба. Випущу її, хай живе. Більшого нічого немає. Так. Хтось клює. О, та ти що, нема нікого. А поклювка була. Гарна. Навіть. Одна з лучших сьогодні, я би сказав, покльовок. Так клювало. Опа. А, перший. Сомік. Кльонув. Потепліло. Так і о. Шкригоче щось там собі. Малеча. Такі то пироги. Значить тут соміки клювали все-таки. Хтось клюнув на поплавок. Не знаю, чи витягнув. Виходить по зіллі. А, це короб. Коробець клюнув. Ти диви. Такий гарний. Чого? Трошки підросли вони, я дивлюся. Ой, який гарний. І не худий, щоб худий такий. Красавчик. Ну. Вон який коропець. Трішки підросли. Давай, малий, пливи собі. Ха, молодець. Закину на поплавок, думаю, соміка ще половити. Щось не клює ні карась, нічого. Думаю, хоч сомік може буде клювати десь таку в зілля, але щось і сомік не дуже хоче клювати. Туди в зілля ще закину, спробую. Можливо, якраз клюне де хтось.
знов погодить поплавка. Давай, давай, давай. Тянути. Ти сюди, а то там. Соміч. От красавчик який. Такий от. Треба закінчувати риболовлю, бо... Ой, я закипив. Бо немає кльову взагалі. Холодний ранок, видно, був. На холодний був ранок. І риба не хоче клювати. Соміки покльовують, але що з тих соміків? Хто любить хіба що, то можна їхати. А я їх не люблю, тих соміків, чистити. Хоча вони, кажуть, смачні. Така риболовля, не знаю. Зараз буду їхати назад через стохід, то може хіба візьму спінінга, спробую. Якусь щуку піймати. Ну, зловив одного коропа, побачив, що хоч вони ще один є тут. Бо кажуть, що тут дехто забирає. Не знаю, для чого це робити. Хай би підросли вони більші хоча б. А то такі маленькі. Така риболовля була. Все, їду назад. Треба буде колись прийти, коли буде тепло, спробувати, а то ніякого результату немає. Так, буду їхати назад човном. Спробую зараз на спінг половити. Може якась щучка деклюне. Де ж повинні потрошки покльовувати. Вода падає. Ще, правда, трохи каламутна. Погода сьогодні не щуча. Світить сонце, небо ясне. Ну, але тут трошки дерева, тінь роблять. Можливо, якась щука і спокуситься. Пробую. Щось я сьогодні геть без риби. Рибак без риби. Хоча можна було би взяти того, тих соміків там, я їх зловив, мабуть, штук 7. Можна було б більше зловити, якби хотів, але не хотілося їх ловити. Так, де там наш повідець? Хардмоно. Комарі вже стали, вранці жодного не було. Як був мороз. А це вже стали. Так. Рибалити буду на тейл спінер спробую.
мене є такий спінер спеціальний, колись я його купляв. Майже ним не рибачу. А будь здоровий. Сьогодні спробую. Чотирнадцять грамів сам він важить. Отакий. Попробуємо на нього щось піймати. Так. Ну, поїхали. Так. Кудою то краще їхати? Сюдою по ровчаку, мабуть, поїду. По цьому вущому ровчаку попробую. Мені здається, тут скоріше щука може клюнути, ніж на широкому. Погода, звичайно, не щуча. Ну що зробиш? Попробуємо не... і не в щучу половити. Тяжкий цей тейл спіннер. Не хоче. Третій закид. Вже. Немає. Ще один роблю закид. Якщо немає, то їду на другу річку. Цілля. Навже не зілля, а палка якась.